Это мои любимочки. Как их можно не любить? Ну скажите же, ну блин, ну это не классные у меня. Да ладно тебе уже до слез. Менше ніж за 5 місяців подружжя гречаних селища Олександрійського стало рідним для Олени та Валерія Піднебесних, які були вимушені покинути рідний Краматорськ через обстріли. Житло знайшли не одразу, адже із собою привезли літнього батька та 5 тварин. Ми сказали йому, які у нас там проблеми з тваринами, що можна з ними заїхати. Він так, можна. От, ну, приїхали, подивилися житло, ну якби да, трохи привели його до ладу, бо тут довгий час ніхто не мешкав. От. І якби все влаштовує. Свій старенький будинок Ігор та Тетяна Гречані надали вимушеним гостям у безкоштовне користування. В ньому приймали переселенців ще з початку війни. У 15-му році, після того, як почались бойові дії на Донбасі, тут жили в нас переселенці з Горловки. Взимку приїхали, в новорічну ніч ми їх поселили, натопили. От хата тепла, старенька, але крепка. Тож, коли почалося повномасштабне вторгнення, без роздумів знову відчинили двері для вимушених гостей. Будинок з меблями і пічним опаленням, без додаткових зручностей, але просторий. Я ж такий, якби куркуль, нічого не викидаю. Ще радянських часів, там дві стиральних машинки старі, хоті, що крутять. Одна кругла, одна квадратна, теж людям пригодилось. Старі телевізори, він в робочому стані, не сучасний, але ж робочий, ну, виручає. Тут гарні люди допомагають. Я взагалі хочу, щоб у нас такі люди залишались назавжди. В одній з кімнат Олена облаштувала майстерню з виготовлення декоративних свічок, а прямо на подвір'ї розгорнула виробництво бліндажних свічок. Ну, потрошечку так от заливаємо його, щоб воно застивало. В основному ходить 2-3 дозаливки на нього, тому що за счет того, що свіча йде з картоном, щоб більше как бы, жару давала вона. І ми його робимо в кілька етапів. За день Олена може вилити до 200 свічок. Їх вистачить, аби забезпечити на добу 10 бліндажів. Холода наступили, нашим ребятам дуже це все потрібно. Вони можуть в будь-який момент, не розжигая костра, на цій свічці зробити собі чашку кофе, хоча б елементарна чашка кофе. Плюс на цих свічках вони можуть обігрівати собі бліндажі. Якби, якщо поставити кілька свічок, вони будуть давати дуже гарне тепло їм туди. Для виготовлення бліндажних свічок потрібні старий віск, парафін, картон, а особливо бляшанки. Тож переселенці просять небайдужих приносити ці матеріали у міський волонтерський центр. Частину коштів від продажу декоративних свічок Піднебесні також спрямовують на потреби військових. Валерій, поки у пошуках роботи, допомагає дружині. Працював старшим охоронником в одному з магазинів мережі «Епіцентр». От, ну, як би себе хотів би реалізувати, та, мабуть би, і в подальшому б хотів би працювати в цій мережі. Тому там, якби я й по других маркетах їздив, там дехто із знайомих, із тих колег працевлаштувався, їм пощастило, якби, ну, в принципі, в подальшому хотів би працювати в цій мережі. Родина Піднебесних невибаглива, тож житло їх влаштовує. Кажуть, що хлопцям в окопах набагато важче і для них важливі не соціальні блага, а тепло і гостинність наших людей. Кажу, як би сюди перевезти мою хату, кажу, і роботу? Я б тут і жила б взагалі. Я б нікуди не від'їжджала б звідсиля, чесно. Мені подобається, у вас люди більш відкриті, ніж у нас. У нас більше не замкнуті, більше такі не озлоблені на життя. А тут ні. Тут і, ну, тут і улыбаються тобі якось так. Ну, тут, мені тут до вподоби. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, СІБІН.